громада на Хмельниччині виділила 5 мільйонів гривень на ліквідацію наслідків вибухів. У 6 медичних закладах Хмельниччини можна безкоштовно пройти реабілітацію в стаціонарі, де і в яких умовах вона проходить. Економна агрономія. Фермер з Хмельниччини використовує особливу технологію обробітку ґрунту, як економить та які має урожаї. Близько 600 житлових приватних будівель пошкоджено вибуховою хвилею у Чорноострівській громаді внаслідок ворожого обстрілу, який стався 13 травня, розповів Суспільному голова Чорноострівської громади Михайло Дзісь. Ми вже більше тисячу листів шиферу вже надали людям, вони кажуть, дехто самотужки, дехто ці бригади. Сьогодні в нас працює більше 100 чоловік, де більше, якщо тільки приїхала Академія прикордонників, військ, да, то це 60 чоловік, Летичів, Волочиськ. Ну, сьогодні десь біля 150 чоловік працюють на будинках. Люди підходять до центру села, де приїжджають люди, і бригади вони забирають. І потім вже бригада приходить з одної будівлі на іншу будівлю. За словами голови громади, вчора відбулася сесія селищної ради, на якій внесли зміну в програму піклування, де закладені кошти на матеріальну допомогу людям. Виділили сьогодні 5 мільйонів коштів, це для компенсації, ну це не компенсація, це матеріальна допомога тим, хто до нас буде звертатися. Комісії також ходять зараз, обстежують будівлі, оформляють акти обстеження, допомагають людям входити, є відновлення. Цей застосунок. Нагадаю, 13 травня вночі в Хмельницькому районі після оголошеної повітряної тривоги пролунала серія вибухів. Російські війська ударним дроном атакували об'єкт критичної інфраструктури, внаслідок чого вибуховою хвилею у громаді пошкоджено 30 навчальних і культурних закладів, приватні підприємства та кілька тисяч житлових будинків, розповів заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Військовослужбовець Юрій на реабілітації в обласному госпіталі ветеранів війни. Тут в госпіталі буквально тиждень перевели з іншого медичного закладу, а травму мав прозрив зв'язок, вивихи, переломи, перелом хребта. Хочу бігати, стрибати і нормально шию повертати. Це моя ціль. У 6 медичних закладах Хмельниччини можна безкоштовно пройти реабілітацію в умовах стаціонару. Можуть це зробити і цивільні, і військові, каже директор департаменту охорони здоров'я обласної військової адміністрації Олександр Завроцький. 6 закладів уклали договір з Національною службою здоров'я України по наданню допомоги хворим, які потребують реабілітаційного лікування. Хочу сказати, що у нас 4 заклади по спільному наказу Міністерства охорони здоров'я і Міністерства оборони здійснюють реабілітацію наших військовослужбовців Збройних сил України, які проходять реабілітацію в 4 закладах. Це наша міська лікарня, в першу чергу хочу відзначити, госпіталь ветеранів війни, обласна лікарня Старокостянтинів. У кабінеті апаратних методів лікування обласного госпіталю ветеранів війни військовослужбовець Віктор проходить курс функціональної електроміостимуляції. Поранення в мене було кульове, було пошкоджено артерії вени і вирваний був сідалищний нерв. 7 сантиметрів. Робили мені пластику нерва, потім лікувався тут, проходив реабілітацію, зараз набагато краще. Зараз я вже ходю на одній милиці, то ходив на двох. За день пацієнт проходить процедури в середньому у 5 різних кабінетах, розповідає завідуючий реабілітаційним відділенням обласного госпіталю ветеранів війни Михайло Ступчук. За його словами, в одному із таких кабінетів пацієнти проходять реабілітацію на апараті, який сприяє відновленню згинання у суглобах. Робиться кут нахилу, з яким йде згинання в суглобі. Кожного дня ми можемо коригувати збільшення куту нахила апарата. І так доводимо до майже до повного руху в суглобі. Має дати, що повинно бути згинання і розгинання в суглобах повноцінне. Михайло Ступчук каже, по реабілітаційному пакету в середньому проходило 500-600 хворих за рік. 1 березня 2022 року ми займаємося реабілітацією військових. І за цей період в нас пройшло 848 військових, повну реабілітацію пройшло. Плюс ще пройшло у нас, крім них, 256 цивільних.
А це – відділення медичної реабілітації Хмельницької міської лікарні. Тут безкоштовно відновлюється після інсульту Валентина Антонюк. Каже, вона не відчувала ліву сторону. Я не двигалася ні руком, ні ногом. Трохи відновили, і рука, і нога працюють. Ну, не повністю, але так. 2 роки Хмельницька міська лікарня має підписаний договір з Національною службою здоров'я України на надання пакету реабілітаційних послуг в умовах стаціонару, каже директор закладу Валерій Гарбузюк. Але реально почало функціонувати відділення рік тому. Після початку війни ми зрозуміли, що треба в терміновому варіанті відкривати це відділення, тому що як великі запроси є від цивільного населення, це інсультні та травматологічні пацієнти, неврологічні пацієнти, так і військовослужбовці. На даний момент працюємо на 30 ліжок, проводимо реконструкцію першого поверху, і я думаю, що за місяць-другий відділення буде розширене до 60 ліжок. Наталя Сідова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Безоплатного адвоката, підготовку документів та безкоштовні консультації внутрішньо переміщені особи можуть отримати завдяки програмі «Єднання заради дії», розповідає юристка благодійного фонду Stabilization Support Services Ольга Галюк. Надаю інформаційний матеріал, щоб орієнтувалися, до кого ви приходите. Переселенець з Луганська Олег разом з дружиною і донькою рік тому переїхали з Луганщини до Хмельницького. Півроку намагається відновити усі документи, аби нарахували пенсію, каже Олег. Звернувся конкретно сюди до юриста по поводу пенсійного забезпечення. Проблема в тому, що я не можу, як нормальний чоловік, як українець, взяти і піти на пенсію. Мені треба судитися з державою. З підприємства повинні бути справки, а не з вуглової курицею. Оксана Духіна з 2 доньками переїхали з міста Попасна. Намагається відновити усі документи на будинок, розповідає жінка, аби отримати компенсацію. Ну, хоч він і зруйнований, не потрібно постановити документи. Ну, хотіла проконсультуватися, як краще зробити. За годину прийому звернулося 4 переселенців, каже юристка благодійного фонду Ольга Галюк. Найчастіше люди звертаються за відновленням втрачених документів, за відновленням певних соціальних виплат, зокрема пенсійних виплат, а також люди звертаються за процедурою компенсації пошкодженого або знищеного майна на тимчасово окупованих територіях або, можливо, вже звільнених територіях. За словами координатора програми «Єднання заради дій» Сергія Яцьковського, на Хмельниччині створено 6 координаційно-дорадчих органів для внутрішньопереміщених осіб. Створення рад внутрішньопереміщених осіб, така рада, зокрема, створена на сьогоднішній день при Хмельницькому міському голові, при Кам'янець-Подільському, Дунаєвецькій міській раді, Чмервецькій селищній, Меджибіжській селищній, Славутській міській радах. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Фермер Михайло Блонський сіє сою, не вносячи в землю жодних мінеральних добрив. Він розповідає, змінити класичний обробіток сільгоспогідь на технологію Овсінського з мінімальним обробітком ґрунту було вимушеним кроком. При їхній ціні, як і в тому році вона стоїла 40 тисяч тонн, ну, повірте, я не хотів їх давати. Я їх не брав. На сою на даний момент нічого не даю. Всю солому, всі органічні рештки залишаємо в полі. Не виноситься, не вивозиться, не дай Боже палити. Засіває фермер поля власноруч з майстрованою сівалкою. Каже, виготовляв її протягом року з запчастин від різних агрегатів. Я подивився, що в мене запасу металолому, повний двір, роби, що хоч. Новий сварочний апарат купив собі добрий. Каже, із 60 гектарів полів немає таких прибутків, щоб купити нову сучасну сівалку. Від там 15 тисяч доларів кінчаємо за 100. Ну, це варіант для фермера, ви розумієте, це дуже дорого. Нова сівалка, розповідає, йому була потрібна, бо перейшов на нову технологію мінімального обробітку ґрунту. Із його слів, на більшості його полів земля – суглинисті важкі ґрунти, які мають невелику вологовіддачу. Коли сухо, каже, земля перетворюється на тверді грудки, коли мокро, техніка застрягає в глині. З 2020 року не обробляю ґрунт взагалі. Якщо я обробляю ґрунт, то тільки цією сівалкою не глибше 7 см. Просто перемішую ґрунт, там солома, рештки. І на цьому все закінчується, приходить весна, технологічно закриваю вологу важкими боронами, і тоді сію. Із його слів, нова технологія дозволяє заощаджувати. Економія в мене, я вважав, в солярці значна. Я, скажімо так, на 1 гектарі орієнтовно 30 літрів солярки економлю. Урожай, каже, збирає не набагато менше, ніж аграрії, які обробляють угіддя класичним методом. В тому році я зібрав пшеницю 55 центнерів, 5,5 тонн. Хлопці на класиці збирали там 6 тонн.
Ну, може, хтось і 7 тонн збирав. Сою, каже, сіє щороку, бо ця культура невибаглива і добре продається. Саме за попит на ринку аграрії Хмельниччини її вирощують, каже начальник обласного управління агропромислового розвитку Олег Омелянюк. За його словами, під цю бобову культуру на Хмельниччині цього року відвели 190 тисяч гектарів. Я не сказав би, що це нішева культура. Нішева культура – це сьогодні ті культури, яких чомусь кажуть, що їх не рентабельно сіяти, такі як гречка, просо, овес. А соя – це технічна культура, яка невибаглива там дуже до якихось, що її багато разів потрібно обробляти гербіцидами, і вона в ціні. За його словами, аграрії зараз самі вирішують, які культури сіяти. Та при вирощенні сої необхідна сівозміна. Кукурудза по кукурудзі, то можна сіяти разів 5-6 точно. Сою по сої все-таки треба змінювати. Бажано все-таки проводити, ну, міняти місцями поля. Окрім сої, Михайло Блонський вирощує пшеницю, ячмінь, гречку і соняшник. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельниччина. Це фонтан Куля у Хмельницькому сквері імені Тараса Шевченка. Його цьогоріч ремонтують. Поки тут ведуться роботи по демонтажу, розповідає головний інженер комунального підприємства по зеленню та благоустрою міста Вадим Мороз. Прийшов час ремонтувати чашу фонтану, тому ми проводимо зараз демонтажні роботи. Потім будемо робити підготовчі роботи. Це так як гідроізоляція, ґрунтування. На даний час проводяться роботи щодо облицювання стін фонтана, каже виконуючий обов'язки начальника міського управління комунальної інфраструктури Василь Кабальський. Плитка, яка під наслідком природних факторів відшарувалася, одночасно знята, проводиться оббивання території чаші фонтану, її штукатурення, і буде кріпитися нова плитка, облицюватися фонтан. Відвідувачка скверу Зоя Лаврова каже, на її думку, ремонтні роботи щодо фонтану нині не на часі. Сюди може прилетіти балістична ракета або шахет. І всі ті гроші, які вкладені містом, вони просто підуть в пусту. Може, це невеликі затрати облицювати, обновити, відремонтувати фонтан, але з іншого боку, просто якщо взяти пріоритетність, то може краще ці кошти реально на фронт хлопцям відправити, закупити для них якусь допомогу або якусь зброю. З одної сторони так, тому що це все-таки прикрашає місто, а з другої сторони ситуація в країні, можна сказати, це трішки не на часі. Краще допомогти цими грошима армії, чим вкладати в ремонт фонтану, який постійно ремонтується. Василь Кабальський каже, ремонтні роботи планують виконати протягом місяця і запустити фонтан, щоб він працював. В місті на обслуговуванні комунального підприємства нашого по зеленому будівництву благоустрою міста знаходиться 5 фонтанів. Це в сквері Шевченка, один в парку Поділля, на привокзальній площі і на площі Свободи біля Селістра. 3 фонтани у нас, привокзальна площа, дендропарк і Селістра, вони нормально перейшли зиму і вони працюють в встановленому режимі. І також у нас є фонтан, не забув сказати, парку Чекмана, він знаходиться на утриманні комунального підприємства парк і сквер. Даний фонтан парку Чекмана також необхідно провести поточний ремонт, там також проведено відшарування гранітних плит. За словами Василя Кабальського, на утримання фонтанів міста депутати Хмельницької міської ради взяли цьогоріч з бюджету близько 2,5 мільйонів гривень. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Юрій Чорний, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.